друзі, поруч зі мною два чарівні хлопці, два професіонали, граючий тренер команди Comfort Life Андрій Науменко і легенда київського та й українського як футболу, так і футзалу Віктор Цой. Хлопці, я рада вас вітати в прямому ефірі. Розказуйте ваші враження від сьогоднішнього поєдинку, Віктора. Сьогодні дубль, як відчуття? Команда хорошо зіграла, на мене ребята спасували, мені прийшлося тільки поставити, як звичайно. В нужном місці оказатися, а ребята все зробили, в принципі. Заслужена победа всієї команди. Як завжди, сором'язливий Віктор Цой. Андрій, а ви як тренер, які настанови сьогодні давали на сьогоднішній поєдинок? В первую очередь, спасибо за поздравления. Была задача хорошо, в первую очередь, размяться, чтобы никто не получил травму. Ну, во-вторых, выжимать команду, чтобы не давать заходить на нашу половину поля. Ну, и в-третьих, сплотиться, как мы один коллектив, мы дружим, тренируемся вместе, добиться положительного результата. Так и получилось. Какие впечатления от нашего чемпионата? Только позитивные. Хороший уровень, хорошие команды. Мы очень рады здесь участвовать. Расскажите, пожалуйста, кто из соперников, встреч с какими соперниками вы чекаете наибольше? Честно, ожидали с Трансбудом. Очень ждали, потому что знали, что у них хорошая команда. Все их в Киеве знают, хорошие футболисты. Сейчас не знаем, когда будем с кем играть. Другие команды просто мы не знаем, кто заявлен, поэтому тяжело сказать. Пока Трансбуд только ожидаю. Справжні професіонали. Без різниці, з ким грати, тому що завжди перемога, завжди професіоналізм і експертність у футболі. Хлопці, я вам дякую дуже за інтерв'ю. Приходьте ще. Приходьте ще. Цілую, люблю вашого Олександра Ковальчук.